идем на концерт. Да, вот нас уже встречают. Бажаю вам здоров'я, наснаги, творчості, щоб ви частіше посміхалися. Яда. Рання й голова.
наш світ. Усе по-іншому буває навесні. Земля не наче оживає навесні. У гаю соловей співає навесні. Навесні. А навесні моя душа немов на крилах навесні. Ти моє серце полонила навесні. Кохання то велика сила навесні. Навесні. А навесні така чарівна ніч, як пахне яблуневий цвіт. І ми були з тобою віч на ліч. Немодні на цілий світ до неба і очі гойдалися. Лиш місяць бачив де-не-де, як ми з тобою признавалися. Люблю тебе, люблю тебе. А навесні полі гуляє теплий вітер навесні. Дерева розпустили віти навесні. Ми наче створені любити навесні. Навесні. А навесні такі жадані теплі ночі навесні. Я закохався в твої очі навесні. Тебе зустріти знову хочу навесні. Навесні. А навесні така чарівна ніч, як пахне яблуневий світ. І ми були з тобою віч на ніч. Немов одні на цілий світ, то не варівачі гойдалися. Лиш місяць бачив де-не-де, як ми з тобою признавалися. Люблю тебе, люблю тебе. Навесні така чарівна ніч, як пахне яблуневий цвіт. І ми були з тобою віч на ніч. Немов одні на цілий світ, до неба ні ночі гойдалися. Лиш місяць бачив де-не-де, як ми з тобою признавалися. Люблю тебе, люблю тебе. І свято усіх! Колектив Словоцького сільського будинку культури. Керівник Альона Накабич.
Дверь на дверь.
Японію був. Ох, як зайшла я в свою плацкарду. Та що ви думаєте, ух, до чого наша незалежна Україна дожила? Зеркало на всю стіну, а цепочку, а винтику, а сидіння, як у мене дома, біла миска полив'яна. Гляну, ну, сіла я на сидінню та взяла із дому. Села маленький кусочок, кілограм на три, до повенка цибулі. Думаю, перекушу і сидіти буду. Тільки я села, блін, на якусь педаль нажала, воно тут як зашумить, як зазвучить. Хо! Ага! Єди, руки помить. О, села і тільки ето, коли чую, бабо, ти скоро. Кажу, ні, не скоро. До Харкова закупила, до Харкова й поїду. О, коли чую, двері з них маю. Ну, думаю, це платники. Так я гроші отсюди до сюди. Ну, зняли двері, кажуть, бабо, ти не в свою плацкарду попала. Як у нефіга собі, як не в свою плацкарду 50 до 30, 80 рубльов заплатила. Бабо каже, не в свою. Ну, вийшла я, стою, дивлюсь, люди стоять, з ноги на ногу перемінаються. Ну, вообще, дядечки, я до Харкова доїхала, то хорошо. Тут как раз на прийом до врача попала. А врач такий молодий, ну, готов 67. Каже, бабо, роздівайся. Я кажу, господи, а сукин ти син, а де ж твоя совість? Та ти ж хоч Йоськин кота дверні. Він каже, бабо, іди за ширму і роздівайся. Ну, правда, пошла я, діточки, розділась і кажу, іди сюди, согрешитель мой. Ну, він подошел мене, общупав, облапав, обстукав. Каже, бабо, іди в палату. Ну, пошла я в палату, тут как раз на обед попала. Тарелочку борщика сюрнула, картошки з м'ясом уласкатала. Це все діло компотом запила, сижу, аж спать хочу. Коли заходить сучка в білому халаті, каже, бабо, мертвий час. О, думає, дрід-мадрид, дома би ще году 20 би покаміняла, а тут помирати надо. Я за свій Майдан, за наколенники і в туалет. Стала і слухаю, як люди помирають. Стояла моча сима в кари. Чую, о, ну думаю, все, це останній подох. Так я за свій Майдан, за свої рейтузи, за свої наколєнники, да знов на Терещенську, з Терещенської на землянку. Так ще щасливо. Так що неба не є. Гумор читала Валентина Середня, завідувач Землянківського сільського клубу. На щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде світлим майбуття, тепло в родинах буде. Лунає пісня над селом, святкує вся родина. Хай буде світлим майбуття та наша Україна. На сцені народний аматорський фольклорний колектив «Вербиченька» Обложківського сільського будинку культури, керівник Віра Шевченко.